Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Міністерство закордонних справ України анулювало сотні дипломатичних паспортів, зокрема і частини нардепів. Про це повідомляє телеграм-канал УП «Off the Record». Спочатку канал з посиланням на джерела анонсував масове анулювання дипломатичних паспортів. Підстава: нардепи не здали свої дипломатичні паспорти після закордонних відряджень, сказав один із джерел. Найближчим часом депутатам, які не поздавали дипломатичні паспорти після офіційних відряджень, можуть їх анулювати. Кажуть, Зеленський злиться, що депутати без діла катаються по закордонах у час війни, ішлося у повідомленні. Згодом канал опублікував список народних обранців, диппаспорти яких анульовано. Серед них Давіда Рахамія, Єлизавета Ясько, Гончаренко, Бужанський та інші. Ще один співрозмовник видання зазначив, що багато парламентарів обурені таким рішенням. Президент не розуміє покатушок депутатів по Європі під час війни, які нічого там не вирішують, а лише відпочивають та піаряться. Тепер ВР і МЗС будуть видавати їм дозволи індивідуально лише тоді, коли це дійсно буде потрібно. Депутатам уже давно час було нарешті відчути себе звичайними людьми і сидіти в Україні, працюючи на її благо. Однак найцікавішим у тому списку є те, що, виявляється, екс-нардеп Кива, якого ще в березні позбавили мандата, виявляється, мав дипломатичний паспорт. Чому в нардепа-зрадника, який утік до Москви і звідти продовжує поливати звинуваченнями і відверто дискредитувати Україну, дипломатичний паспорт? Варто лише згадуватися, інтереси якої країни він з ним захищав. Також не менш цікавим є те, що дипломатичний паспорт забрали в Столера, Королевської, Льовочки, Новинського та братів Суркісів. Імовірно, саме за допомогою диппаспорта останні намагалися вивозити з початку війни своє майно з України до Польщі та Угорщини. Так, суркіси виїхали до Угорщини окремо на двох автівках 26 лютого. Співрозмовники УП у ДПСУ сказали, що суркіси виїхали без декларування готівки на митниці, хоча на угорському митному пункті оформили в себе готівку в 17,6 мільйонів доларів. Після цього, повернувшись до України, вони намагалися вивезти вже до Польщі 13 годинників через зелений коридор, які не вказали у декларації. Звичайно, набагато безпечніше дивитися футбольчик в Польщі і не думати про те, що в країні, громадянином якої ти є і благами якої користуєшся, йде повномасштабна війна. Взагалі виникає питання, чому представники партій, які дискредитували себе підтримкою Росії з 2014 року, взагалі отримують в Раді дипломатичний статус. Відомі випадки, коли вони використовували його для того, аби їздити до проплачених Росією західних газет-помийок і переконувати наших союзників у тому, що з Путіним треба домовлятися. І це були не лише Рабінович та Медведчук, тому саме час робити висновки. Дивно, що у цьому списку нема головного бігуна по Європі Порошенка. Можна зробити висновок, що Банкова дозволила йому й далі піаритися на закупках для ЗСУ, які він проводить коштами благодійного фонду за кошти звичайних громадян. Нагадаємо, що Зеленський прокоментував виїзд політиків за кордон під час війни. За його словами, є лише три причини, коли це можливо. Це, зокрема, зустрічі, які стосуються суто України та ситуації з війною. Таку заяву український лідер зробив під час прес-конференції з представниками ЗМІ у їх професійне свято – День журналіста 6 червня. Війна почалася. Є рішення. Чиновники не в'їжджають з держави. Усі депутати, не депутати, президенти, не президенти – не виїжджають. Я своїм прикладом це роблю. Не тому, що я найкращий, а тому, що якщо я буду виїжджати, то і вони мають право. Виїжджають лише у тих випадках, коли це зустрічі, які стосуються суто України та ситуації з війною. І три є причини – санкції, фінанси, зброя. Будь-хто може виїжджати, а далі історія дуже проста, заявив Зеленський. Він зазначив, що спочатку усі об'єдналися і працювали на благо держави, а потім почали потрохи виїжджати. Якщо ти поїхав і не привіз позитивного результату для України, краще не повертайся, додав голова держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Розумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.